Доброго дня, 17 година. В ефірі Суспільного мовника «ЮА Поділля», випуск новин. В студії ведуча Світлана Поробок. Понад 16 тисяч правопорушень зафіксували в Хмельницькому та області за рік роботи ТРУКАМ – лазерного пристрою для вимірювання швидкості автомобіля. Про це розповіла інспектор роти номер 4 батальйону патрульної поліції Хмельницької області Марія Брилко. Чи зменшується кількість водіїв-правопорушників через пристрій та чи довіряють йому водії – далі в нашому сюжеті. Це відрізок дороги на вулиці Західноокружній, що у обласному центрі. ТРУКАМ фіксує 74 кілометри на годину. Водій перевищив допустиму можливу швидкість на 2 кілометри. Олег Коломієць розповів, що його вперше за 30 років водійського стажу зупинили працівники патрульної поліції. Каже, зазвичай дотримується визначеної швидкості. Оскаржувати протокол поліції не планує. Не довіряю, можуть. Любий прибор може давати якісь погрішності. Я не порушував. Там на 2 кілометри. Я не рахую, що це таке порушення. Зараз на даному місці мною, інспектором патрульної поліції, Ситником Олександром Леонідовичем, буде розглянута справа стосовно вас. Розгляд справи проводять одразу на місці. Водію зачитують права, передивляються відеодоказ. Далі виноситься постанова. Розглянувши відеодоказ, я приймаю рішення для винесення на вас постанови. Розмір штрафу буде складати 255 гривень. Сплатити штраф водій може на місці. В кожному авто патрульної поліції є мобільний термінал або в будь-якому відділенні банку. Для сплати дається термін 15 діб. Поліцейський роти номер 2 пояснив, що навіть якщо водій перевищив швидкість на 1 кілометр, прилад фіксує це порушення. На даній ділянці дороги допустима швидкість, як в будь-якому населеному пункті, 50 кілометрів. Також допускається плюс 20 кілометрів, тобі ж дозволяється їхати 70 кілометрів, і ще плюс дається 2 кілометри на похибку на даний прилад рукам. Тобі ж, якщо 73 кілометри водій їде, це вже є порушення. ТРУКАМ фіксує автомобіль та номерні знаки, каже Олександр Ситник. Бувають і випадки, коли водії сперечаються. Звертаються люди, кажуть, що а можливо ви не мій автомобіль зафіксували. Ну, даний прилад він не може зафіксувати два автомобілі. Тобі ж, тут працює лазер. Якщо я навів на один автомобіль, цей автомобіль я маю довести лазером до місця зупинки. Всього у Хмельницькому та області від 11 лютого 2019 року працює 3 лазерних пристрої ТРУКАМ, розповідає інспектор патрульної поліції Марія Брилко. Від початку 2020 року патрульними поліцейськими було зафіксовано понад 700 випадків перевищення швидкості. Марія додає, що кількість правопорушень знизилась. Один ТРУКАМ використовується у обласному центрі, інші два – на автодорогах державного значення. В місті Хмельницькому працюють на вулиці Західноокружній та на східному під'їзді до міста. Також на автодорогах саме напрямок М12-Т03, це в нас Тернопіль-Вінниця та Чернівці-Хмельницький. Для контролю швидкості автомобілів обрали вулицю Західноокружну, що знаходиться в межах міста. Марія додає, зазвичай тут найбільше порушників. Якщо перевищення йде на 20 кілометрів більше, це правопорушення за частиною 1 статті 122 КУПАП. Відповідальність 255 гривень. Якщо порушення більше на 50 кілометрів на годину, то це в нас частина 3 статті 122 – 510 гривень. Якщо людина не згідна з постановою, має 10 днів на оскарження, додає Марія Брилко. Катерина Шевчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Чемеровецька райдержадміністрація отримала нового очільника. Відповідне розпорядження, датоване сьогоднішнім днем, підписав президент України. Очолила райдержадміністрацію Юлія Андрущенко. За словами начальника управління інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю Хмельницької облдержадміністрації Інни Михайлової, до призначення вона обіймала посаду головного спеціаліста одного з відділів Департаменту соціального захисту Хмельницької облдержадміністрації. У декларації за 2018 рік Юлія Андрущенко вказала, що володіє однокімнатною квартирою площею 32 квадратних метри в обласному центрі. Її заробітна плата за рік склала 130 тисяч гривень. Цінними паперами чи корпоративними правами не володіє, авто не має. Інформації про членів родини у декларації чиновниці немає. Зіньківчанин Олексій Левицький у підвалі купленого під банкетну залу будинку розкопав підземелля. Вивіз звідти, каже, не одну вантажівку сміття, вичистив підземні ходи, подекуди реставрував скопіння. Тепер, коли в його закладі громадського харчування обідують іногородні, водить їх на екскурсії в Зіньківське підземелля.
Чоловік розповів, мріє, аби через його старовинний населений пункт з пам'ятками історії і архітектури пролягав туристичний маршрут. На його думку, це зробило б громаду села заможною. Як громада залучає туристів до невеликого селища на Хмельниччині, бачила знімальна група. У підземелля спускаємося сходами прямо з закладу громадського харчування Олексія Левицького. Якщо від того підлоги верхньої до цієї підлоги, це 8 метрів глибина. Я був в Печерській лаврі, то там мощі стояли в таких от нішах, як отут, отут. Може, і тут було щось. Підземелля з кількома розгалуженнями, каже Олексій Левицький, вичищали від сміття, реставровували, приводили до ладу протягом року. Розчистили дві зали і довгі коридори. Зупинилися на цьому місці, розповідає чоловік. Саме тут, на поверхні, за його словами, починається одна із зіньківських вулиць, на якій неодноразово утворювалися провалля. Дуже багато. В центрі от Зінькова водій залишив КАМАЗа, приходить КАМАЗ, стоїть отак, ян. Олексій Левицький, коли в його барі обідають туристи, водить їх у підземелля на екскурсію. Би це все відновити і це все зробити, був би Зіньків один із центрів туристичного маршруту. Вхід до підземелля, розповідає корінний житель Зінькова, знайшов одразу. Войнушки гралися тут по цих підземеллях. Говорили, що це всі хати, які в Зіньківі були построєні, з'єднані одні з другими підземними хатами. У цьому Олексій Левицький переконався, один із підземних коридорів під колишньою Зіньківською поштою, на місці руїн якої підприємець збудував свою бенкетну залу, веде через дорогу до будинку, де мешкав місцевий равин та його помічники. Тепер споруда захаращена, хоч і має власника. Називається архітектурна спадщина, розумієте? Все валиться, все розвалюється, але ти не маєш права там нічого робити, тому що тебе зразу ж як нухтю приставлять. За розвиток туризму в Зіньку вчителі НВК, дві з них – сестри Галина Бернацька і Валентина Когут. Переконана у тому, що ці пам'ятки архітектури, які у нас є, вони збережені, вони вартують того, щоб до нього на них приїхали подивитися. Це був форпост перед Європою. Що стосується Свято-Михайлівської церкви, то, напевне, вона сама про себе говорить, що це сьогодні не залишилось на Поділлі, вона єдина. Костел Святої Трійці. Галина Бернецька започаткувала в НВК гуртки зіньківських народних ремесел, писанкарства і гончарства та разом із Валентиною створили клуб хранителів історії Зінькова. Вихованці є і учасниками Малої академії наук. Не раз писали про Зіньків, про традиції Зінькова, про історичні пам'ятки Зінькова. Є призерами республіканського конкурсу екскурсоводів. За кілька місяців роботи клубу школярі дослідили до десятка тем і про історію Зінькова, про його сакральні споруди, ремесла, побут. Дві одинадцятикласниці посіли друге місце у всеукраїнському конкурсі юних екскурсоводів у Тернополі. Ми розповідали про історію нашого Зінькова, про культуру. Сьогодні Юлія Яворська одягнена в старовинний жіночий одяг Центральної України з суто зіньківськими помаранчевими коралями, каже Галина Бернацька. Це намисто, яке було в кожної, яка передавали в спадок, яке купували, яке дуже дорого вартувало, яке зберігало, яке свідчило про статки і родини, і дівчини. Ще одна призерка конкурсу екскурсоводів Івана Цісар обрана в зіньківську традиційну сорочку, поквічену синім і зеленими нитками. Дівчата з іншими членами клубу «Хранитель в історії Зінькова» сьогодні покликали громаду села, щоб розповісти про кількамісячну роботу і свої досягнення. Вирішили показати вже у нашій школі. Також ми долучили жителів Ізінькова, старших за віком. Старші за віком жителі села з ансамблю «Зіньківчанка» ідею туристичного розвитку села підтримали, співали пісень. Його найстарша учасниця, 91-річна Олександра Матковська, станцювала. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Наш випуск на цьому завершено. Наступний вийде в ефір о 19:00, тож я з вами не прощаюся.